І приблизно я подаю подачу, показую, яким чином. Через гру у бадмінтон на Прикарпатті боротимуться з втратою зору серед школярів. Для цього Прикарпатський університет спільно з місцевими медиками розпочав оздоровчий проєкт. До нього залучають учнів 5-х та 9-х класів. У 17-му ліцеї Івано-Франківська вже перевірили зір 70 школярам. Офіційних результатів, каже директорка, ще нема, але переконана. Більша половина дітей таки мають проблеми. Всі сидять у гаджетах, комп'ютерах, це шкідливо впливає на зір дітей. Дистанційне навчання дуже вплинуло. Зір дітей погіршився дуже багато разів. Дійсно, ми це побачили, коли перевіряли офтальмологи. Буває інколи, що дітки звертаються, що болять очі, печуть очі. Батьки зверталися, батьки давали згоду, щоб ми це зробили. Тобто батьки були самі зацікавлені, щоб ми провели таку цікаву акцію. Бадмінтон, впевнені медики, добре впливає на зір. Так як постійно відбувається спостереження за порівняно невеликим воланчиком, а м'язи очей знаходяться в напрузі. Ну, по-перше, ця гра полягає в тому, що ми ретельно слідкуємо за воланом. Тобто ми безперервно дивимося вблизь і вдаль. Таким чином ми тренуємо свою акомодацію і ми маємо перевірити, як такі тренування вплинуть на збереження гостроти зору. Крім того, медики досліджуватимуть кількість оптимальних тренувань з бадмінтону, які допоможуть школярам привести зір у норму. Ми плануємо розділити дітей, обстежених дітей, які ми відберемо. Значить, ми плануємо поділити їх на три групи. Перша група – це буде група дітей, яка буде займатися один раз в тиждень бадмінтон. Друга група – це група, яка буде займатися два рази в тиждень. І третє – це буде так звана контрольна група для того, щоб порівняти результати. Проєкт триватиме впродовж цього навчального року. Попередньо до нього залучили близько 240 учнів із 30 шкіл області. Всі вони отримали комплекти бадмінтону та займатимуться ними під керівництвом кваліфікованих тренерів. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.